На Київщині тяжкий випадок правцяв дитини. 11-річний хлопчик проколов ногу ржавим цвяхом, а за кілька днів йому почало судомити все тіло. Зараз лікарі в реанімації намагаються полегшити страждання хворої дитини. Щеплення від правця хлопчик не мав. Більше ми розкажемо о 22-й, а от тему вакцинації ми виносимо сьогодні на голосування в телепортал. Нам цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу, і питання таке. Чи вірите ви в ефективність щеплень? Так, це панацея від багатьох хвороб. Ні, це не ефективно і шкідливо. Байдуже, я хворіти не збираюся. Голосуйте і долучайтеся до обговорення в розділі «Вікон». Я нагадаю, що телепортал – це мобільний додаток, який ви безкоштовно можете завантажити в свій телефон і висловити власну думку. Результати голосування у вечірньому випуску о 22:00.